Всім великий привіт! Хочу вам показати асортимент продуктів «Аврора». Десерт «Чарівний вечір» – 85 грам за 15 гривень. Польські шоколадки «Альпінелло» – смаки в асортименті по 22 гривні. Дуже смачні. Шоколадки «Міленіум» з горішками по 44 гривні. Шоколад «Вері Пері» з кокосом по знижці за 22 гривні. Пориста шоколадка «Міленіум» за 19 гривень. Великі шоколадки «Світоч» 240 грам зі смаком фісташки та лохини по 74 гривні. Шоколадки «Світоч» 90 грам з начинкою зі смаком полуниці та тірамісу. Молочний з білим по 24 гривні. Шоколадний крем із горіхами та зі смаком шоколаду за 59 гривень. Вафельні трубочки з молочним та шоколадним смаком 150 грам за 27 гривень. Суперконтік в асортименті по 17 гривень. Халва соняшникова. Вага 200 грам. В асортименті по 22 гривні. Невеликий кекс із вишневою начинкою. 50 грам за 9 гривень. Зефір із начинкою по 9 гривень. Невеликі круасани із начинкою, шоколад, вишня по 9 гривень. Кава «Галка» 225 грам за 77 гривень. Кава «Масон» 225 грам за 74 гривні. Кава зі Львова 450 грам, 2 упаковки по 225 грам. Ціна 179 гривень. Кава «Якобс» 500 грам 299 гривень. Кава стародавнього Львова 100 грам. Суміш зерен арабіки за 39 гривень. Сніданкова за 34 гривні. 200 грам за 74 гривні. Кавовий розчинний напій капучино з карамельним смаком. Вага 110 грам. Смак горіхи, бельгійський шоколад по 39 гривень. Кава «Якобс» 10 стіків в 3 в 1. Ціна 44 гривні. Вітонус індійський цикорій 90 грам, не містить кофеїну, за 34 гривні. Індійський цикорій з чорницею за 39 гривень. Сиропи до кави, ірландський лікер, лісовий горіх та кокос по 29 гривень. Чай «Левара» мікс 4 смака по 8 пакетиків, 32 пакетика, чорний та зелений чай. Ціна набору 59 гривень. Чай «Три слона», карпатський збір, 35 пакетиків, без нитки, за 34 гривні. Чай «Три слона», лісові ягоди, лимон, 20 пакетиків по 17 гривень. Чай «Сонет» в пірамідках 22 пакетика за 34 гривні. Чай «Зелений» та чай «Чорний» 18 пакетиків за 11 та 12 гривень. Карпатський чай «Ромашка м'ята»
30 пакетиків по 24 гривні. Арахіс у молочному шоколаді та різнокольоровій глазурі та у молочному шоколаді по 14 гривень. Польські драже по 17 гривень. Горішки клоун по 17 гривень. Дуже красиві імбирні пряники з малюнками по 29 гривень. Мармеладки зі смаком кока-коли за 19 гривень. Вітамін С. Смаки в асортименті по 7 гривень. Цукерки Стефанія 190 грам від Конті за 39 гривень. Мармеладки Бебето. Ціна 55 гривень. Золотисті чіпси зі смаком сиру та сметани і зелені 50 грам по 15 гривень. Льодяник на паличці за 9 гривень. Попкорн для приготування у мікрохвильовці. Смаки в асортименті 100 грам за 17 гривень. Готовий попкорн 70 грам за 17 гривень. Яйце із сюрпризом для хлопчика та дівчинки по 27 гривень. Вермішель швидкого приготування Рева зі смаком курки за 19 гривень. Смак яловичина за 17 гривень. Звичайна вермішель по 11 гривень. Шпроти в олії від фірми Даринка за 44 гривні. Сардини натуральні з добавленням олії 240 грам за 44 гривні. Кілька балтійська нерозібрана у томатному соусі за 29 гривень. Кукурудза 340 грам за 34 гривні. Соєвий соус 200 мл за 22 гривні. Соус теріякі, болоньєза та солодкий чилі по 27. Харчова сода 400 грам за 27 гривень. Сода 300 грам за 19 гривень. Панірувальні сухарі 100 грам за 5 гривень. Куркума від Море спецій 10 грам за 4 гривні. Зелень кропу сушена за 4 гривні. Велика упаковка лавровий лист сухий 50 грам за 17 гривень. Кунжут 29 гривень. Лимонна кислота за 19 гривень. Цукрова пудра 200 грам за 14 гривень. Молоко сухе, незбиране 100 грам за 27 гривень. Кокосова стружка 25 грам. Ціна 7 гривень. Какао 80 грам за 9 гривень. Харчовий згущувач за 4 гривні. Суміш перців 30 грам за 15 гривень. Перець чорний горошком
за 24 гривні. Перець чорний, мелений – 50 грам за 24 гривні.